За одним столом зібралися волонтери, представники громадських організацій, волонтерських благодійних фондів та органів місцевого самоврядування, а також громадські діячі. Хотіли б зібрати спільноту партнерів, з якими зараз ми маємо системну співпрацю в волонтерському русі, зібрати представників влади, щоб все ж таки на перспективу більш якась тісна співпраця була, і більш плідніше і краще співпрацювали. Силами волонтерів та благодійників сьогодні робиться велика справа. Забезпечується надійний тил та підтримка тих, хто цього потребує. Наші волонтери, представники працюють по місцям України, які межують з лінією фронту. Це такі місця, як Павлоград, Дніпро, Харків. Це представники офіційні нашої організації, які доставляють безпосередньо вже у зону бойових дій, де проживають наші українці. Волонтерський хаб «Венеція» розпочав свою роботу з перших днів війни. Вимушених переселенців тут забезпечують усім необхідним. Попри те, що іноземні благодійні фонди суттєво скоротили постачання гуманітарної допомоги. Все это было бы невозможным без того, чтобы без помощи жителей города Мукачево, без помощи украинских и международных организаций благотворительных. И, конечно же, волонтеров, которые здесь самоотверженно работали и работают. Щоденно волонтерський хаб обслуговує від 400 до 500 осіб. Люди отримують тут гуманітарну допомогу та харчуються. Проте на носі осінньо-зимовий період. А це означає, що варто розпочинати підготовку до опалювального сезону. Це і стало основною темою обговорення. Адже організація вже заборгувала деякі платежі за комунальні послуги. Сьогоднішній день около 100 тисяч гривень за електроенергію, виходить обща сума. І 26 тисяч гривень на водоканал. 26. Газ у волонтерському хабі не використовують. Їжу готують на дровах. Проте для обігріву, крім електричних приладів, альтернативи немає. З огляду цих основних фіскальних платежів, у нас єдине джерело і на освітлення, і на отоплення – це електрика. Міжнародні благодійні організації продовжують свою місію та у міру своїх можливостей допомагають забезпечити всім необхідним постраждалих від війни. З березня місяця ми по всій Закарпатській області забезпечили 150 тонн продуктів харчування, покрили більше 30 тисяч ВПО. Також починали ми свою роботу в волонтерському хабі «Венеція» – це з видачі ваучерів на фінансову допомогу внутрішньопереміщеним особам. Плануємо далі допомагати, далі забезпечити ВПО харчуванням, тому працюємо, поки не бачу ніяких проблем в цьому. Серед присутніх і депутати різних рівнів органів місцевого самоврядування. Шляхи вирішення фінансової проблеми найближчим часом шукатимуть вже в сесійній залі Мукачівської міської ради. Залюбки взяла участь у зустрічі в волонтерському хабі «Венеція». Ми сьогодні почули дуже велику кількість нагальних проблем, які потребують швидкого реагування, швидкого рішення. У свою чергу хочу сказати, що ми будемо намагатися залучати як міжнародних партнерів до вирішення цих питань, так і будемо на місцевому рівні намагатися якнайшвидше відреагувати на них для того, аби вимушені переселенці в Мукачівській територіальній громаді почували себе комфортно. Координація зусиль усіх верств суспільства неодмінно принесе позитивний результат. Закарпаття зараз є лідером, яке приймає найбільше громадян, яке приймає релоковані підприємства. Зараз дійсно з зусиллями обласної влади будуються приміщення, підтримуються ці внутрішні приміщення особи, харчуються і багато допомагається. І дуже важлива зараз співпраця – це співпраця влади, співпраця волонтерів, незалежно від того, якої вони віри, віросповідання, якої ідеології, якої партії зараз у нас, як казав президент, є єдина партія – це Україна, і ми маємо боротися задля її перемоги і задля її укріплення. Мукачівська районна військова адміністрація постійно підтримує діяльність волонтерського хабу. Проте для того, щоб вирішити найбільш проблемні питання, бракує тут і підтримки міської влади.
Проаналізували можливість збільшення потоку переміщених осіб у Закарпатській області, скільки жителі Донецької, Луганської і, можливо, навіть Херсонської областей через те, що там зруйновані комунікації, змушені будуть переселятися в наш край для проживання і для того, щоб вони могли прожити зиму. І нам уже зараз потрібно готуватися разом з тим, що обласна влада готується. Разом з тим дуже приємно відмітити, що готуються і волонтерські організації, вони готові приймати і допомагати своїм громадянам. Найближчим часом волонтери готуються до чергової хвилі внутрішньопереміщених осіб, тому заздалегідь дбають про їх комфорт і належні умови перебування в чужому місті. Проте це питання потребує і уваги Мукачівської міської влади, яка до цього часу, за словами волонтерів, не надто цікавилася проблемами хабу.